Майже 300 автівок сьогодні взяли участь у пробігу в Миколаєві на знак підтримки полонених та зниклих безвісти українських захисників. Це перша така масштабна акція в місті від початку року. Автопробіг бачила Марина Михайловська. Учасники починають збиратися задовго до початку акції. На автівки кріплять плакати, прапори родів військ і обов'язково державні стяги. Це родичі, друзі чи просто знайомі бійців, які зараз знаходяться в російському полоні або вважаються зниклими безвісти. Ольга Володимирівна 2 роки чекає на свого сина морського піхотинця. Щодня прокидається з надією, що в списках обміну побачать його прізвище. Знаходиться у страшному фашистському російському полоні. З нього знущаються, поплюжать його. Я дуже хочу його дочекатися. Я вже в такому віці, що це у мене тепер сенс всього мого життя. Тетяна спеціально приїхала на автопробіг до Миколаєва з Києва. Тут служить її чоловік. І син теж військовий. Разом з іншими нацгвардійцями, обороняючи Азовсталь, став бранцем Кремля. Хлопець вже свій 2-й день народження зустрів в російському полоні. Відвідували і в Києві заходи, і ходимо постійно в координаційний штаб. Наша дівчатка живуть в Одесі, бо наша частина знаходиться в Ізмаїлі. Тому всюди по Україні знаходяться матері, іде такі пробіги або мітинги, ми збираємося, обов'язково хтось з нас є. Маршрут автопробігу вздовж всього міста. В колоні декілька сотень машин. Масштаби акції вразили навіть самих організаторів. Хочемо, щоб наші герої були вдома. Ми хочемо усім показати, щоб кожна людина пам'ятала, в який час ми живемо, що війна вона має стосуватись кожного. Досі у ворожому полоні знаходяться тисячі українців, військових, медиків, волонтерів. Подібні заходи не лише мають на меті прискорити обміни, а особливо донести світу, в яких нелюдських умовах тримає наших бранців країна-агресорка. Не дотримуються жодних міжнародних регламентів, і наші люди використовуються їми для шантажу. Ми не можемо мовчати. Наші полонені не можуть постояти за себе і відстоювати свої права. Тому за них говоримо ми. В кінці акції люди розгорнули великий синій український стяг і пообіцяли проводити заходи на підтримку українських полонених і надалі. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Новини телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.